Асфальт провалився, земля просіла. Містяни кажуть, через дорогу по вулиці Спаська лячно ходити. Це сентября місяця так все стоїть. Йдуть далі обвали. От колодця одного, второго колодця. От. Діткам любопитно везде. Хочеться заглянути. Надія, місцева мешканка, розповідає, зверталась до чиновників та до комунальників, але безрезультатно. Обращалися к депутату, написала Карому в Фейсбуці. Він сказав, що прореагує, але поки нічого. Дзвонили на гарячу лінію люди, от родителі 21-ї школи обращалися, до мене ще. От, привезли от блоки, хтось поставив. Окрім ями, місцеві скаржаться на погану дорогу та відкриті люки. Поряд знаходиться керуюча компанія «Житлосервіс КР». Там, кажуть, на їхньому балансі люків немає, а за яму відповідає інше підприємство. На балансі «Житлосервіса» не знаходиться ні одного люка. Тобто ми не відповідаємо за колодці, у нас немає таких працівників, які непосередньо працюють в колодцях. Тому цей люк може приналежати як Криворожтеплоцентралі, так і Горводоканалу, Укртелекому. Ну, треба розбиратися по факту. Тепловики говорять, асфальт провалився наприкінці жовтня, а все через габаритний транспорт. Яму, як і годиться, одразу огородили бетонними блоками. Ремонтні роботи розпочнуть незабаром. У результаті наїзду багаторізних машин, тобто фури заїжджають, і вийшов провал плити перекриття. Во избежание несчастного случая было принято решение, значит, в тот момент оградить. Сейчас, значит, приняты меры по обследованию данной тепловой камеры, заказаны материалы. Роботи обіцяють завершити до нового року. Вже незабаром дорога до школи стане безпечною. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.